Вітаємо, друзі! Ви дивитесь єдине прямоефірне ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі ЮА «Тернопіль». Ця інформація для тих, хто вже загубився в різноманітті телевізійного контенту. Друзі, зараз ми телепортуємося в місто Рівне. І прямо зараз маємо унікальну можливість поспілкуватися з найфестивальнішим ведучим України. З нами на зв'язку М'яч Дредбол. Привіт тобі! Привіт, дуже радий тебе бачити, дуже радий тебе чути. Я такий, знаєш, домашнього зараз home edition найфестивальніший ведучий України. Ну, насправді, не ти один такий, так, майже вся країна дотримується, я сподіваюся, карантину, так, карантинних обмежень. Слухай, ми згадали фестивалі, ми згадали слово фестиваль, і насправді, власне, це турбує усіх фестивальників. Що ж цьогоріч чекає на фестивальне життя країни, чи відмінять фестивалі? Можливо, у тебе є інсайдерська інформація, і розкажи її телеглядачам. Конкретно інсайдерської інформації якоїсь 100% я не маю. Ну, тобто я можу тільки якісь виказати свої припущення і такі двозначні. Тобто 50 на 50 зараз відсотків те, що, ну, судячи за перспективою і тенденціями розвитку ситуації в Європі, те, що відміняються фестивалі, і вже навіть українські фестивалі, вже навіть той же ж Atlas Weekend сказали, що переносили на 21 рік. Я думаю, що більшість великих фестивалів перейдуть в онлайн. Як би це сумно не звучало, і як би мені це було неважко казати, але, скоріш за все, це так і станеться. Є інформація про те, що вже кілька великих, справді, західноукраїнських класних фестивалів готують свої онлайн-версії. І не виключено, що я там буду теж, тільки в таких якихось домашніх віддалених форматах. Так. Ну, єдине, що може... Кому може перепаде і що може світить, це фестивалі, які будуть в кінці літа, на початку вересня, тому що, сподіваюся, до того часу все вже закінчиться з цим карантином, бо як би не хотілося, я ставив спочатку ставки, що все закінчиться до середини червня, до кінця червня, ну, вже максимум, але судячи за цією статистикою, кількістю хворих і за те, як люди реально втомилися сидіти на карантині, просять відкривати ринки, як, скажімо, відверто держава душить малий бізнес, тому що великі всі всякі там торгові центри величезні працюють, малі бізнеси загинаються, у людей просто не буде грошей, навіть якщо якийсь фестиваль запуститься, у них просто не буде грошей для того, щоб їхати. Так, на превеликий жаль, такі наші реалії, але насправді багато чого під час карантину залежить саме від людей. Насправді у Тернополі люди не усі дотримуються карантину. Так, ми часто бачимо, що парками, незважаючи на обмеження, гуляють величезні компанії. Так, що відбувається в Рівному? Які твої такі своєрідні спостереження? Люди більш свідомі чи не зовсім? Насправді, дивися, поки два тижні, я після повернення з-за кордону, я сидів два тижні на ізоляції, на самоізоляції, то реально, бачачи навіть у вікно світ зовні, людей було дуже мало. Коли ми вже нам дозволили, скажімо, коли в нас вже пройшло два тижні, ми почали виходити на вулицю, там час від часу якийсь магазин, там десь просто навіть пройтися для того, щоб не сидіти вдома, прогулятися вулицею, то людей було дуже мало. Ну, тобто, я настільки був захоплений, думаю, о, класно, люди так відповідально поставилися до карантину. А коли 24 квітня, коли, типу, офіційно мав закінчитися перші рамки карантину, коли його перенесли до 11 травня, я відверто жахнувся, тому що ми поверталися з магазину, ми проходили повз парк, купа людей в парку, хоча паркові зони заборонені для відвідування. 80% без масок. Таке враження, що, знаєш, типу, люди собі, ага, ну 24 числа, окей, ми вже пообіцяли там, що ми будемо до 24-го, а все, що після 24-го, нас не хвилює. І зараз, на жаль, кількість людей на вулицях збільшилася, забули, багато вже забув, хто про маски, і, ну, така сама ситуація, як і в Тернополі. То відверто люди трошки забувають на карантин і на умови, які мали би виконуватися. Ну, хоча слідкую за, скажімо, і за засоби масової інформації, і за тим, як наші органи у складі поліції
теж часто їх перевозять автобусами по там по 40 чоловік, де максимум може бути там на відстані один від одного, хтось один. Ну, одним словом, порушують відверто всі. Як і державники, так і люди, які звичайні люди, цивільні, назвемо так. Всі насправді не без грішка. Дивись, тебе точно можна назвати, 100% назвати людиною, яка не сидить довго на одному місці, так? І ти відносно недавно дійсно повернувся з-за кордону, ти там прожив декілька місяців. Взагалі, куди ти їздив, що ти там робив і чому такий довгий період ти там проводив? Я був у В'єтнамі, це вже була моя друга поїздка у В'єтнам, тобто за період там кінця 2018 року. А початку 2019 і от середини 2020 я у В'єтнамі прожив майже рік, 11 з копійками місяців. Їздив я туди зі своєю дівчиною. Почалося все з того, що відверто, ну так от скажу, що в В'єтнамі дешевше жити, ніж в Україні платити за квартиру і платити комуналку. Через що один з способів перезимувати. Для мене це було вперше, для моєї дівчини не вперше, тому що вона в мене вона подорожувальник і вона там автостопом об'їхала 27 країн. Круто. Азія – це одна з тих країн, якою вона дуже захопилася, і казала, що тобі обов'язково треба побачити Азію. Так сталося, що ми поїхали у В'єтнам, і чим у В'єтнамі я тільки не займався. І місцями десь там іграв в якісь там рокотеки, вечірки. Записував трошки рекламу для українських радіостанцій, для інших. Ну, тобто, начитував зазвичай якісь там рекламні ролики. І бувало навіть така практика, нечаста, мінімалістична, але навіть пробував себе у якості викладача англійської в садочках. Ага, навіть так. Але це великий секрет, тому що англійська в мене дуже і дуже погана. А як тобі взагалі працювалося з дітьми? Це перший такий досвід? Абсолютно, я дітей взагалі не люблю, і для мене діти це таке щось неприйнятне, але коли ти працюєш з в'єтнамськими дітьми, які тебе не розуміють, ти не розумієш їх, і ти намагаєшся їх навчити якісь 4 слова, то це не так. Ну, спочатку було, я тобі чесно скажу, дуже стресово, і перший мій досвід, напевно, перша моя спроба закарбується в моїй пам'яті на дуже-дуже довго, тому що я за півгодини в мене все було на мені мокре, на мені сорочка була просто мокра. І в мене був настільки стрес, що я це буду пам'ятати довго. Ну, але потім якось так, знаєш, ну, я не часто так це робив. Не скажу, що це аж так професійно було, але час від часу, якщо випадало десь якась можливість, то, скажімо, і таким теж займався, грішив. Насправді це доволі так нетипово чути, тому що найфестивальніший ведучий, який стоїть на сцені, так, і перед багатотисячною аудиторією, і вже 100% не стресує, почуває себе впевнено, все ж таки відчував певний стрес, коли стояв перед дітьми. Ну, діти – це зовсім інше. Я тим паче іноземні діти, і ну, це навіть не рівняється, тому що на фестивалі ти робиш ту справу, яка тобі дуже подобається, яка заряджає, яка надихає, просто якою ти живеш. А діти і викладання – це такий був дуже спосіб, якийсь там, одна зі спроб вийти з зони комфорту. Ну, спробував, десь виходило, десь не виходило. Але фестивалі – це one love і forever. Ці слова, які я знаю з англійської. Ага. Насправді кожна країна славиться своїми такими особливими стравами. Наприклад, українська гастрономія може здивувати туриста, навіть шокувати такою стравою, як кров'янка, так? І цей перелік можна перечислювати і перечислювати. Холодець дуже дивний. Холодець теж доволі нетипово для туриста. Що дивакуватого і такого, можливо, навіть трошки трешового ти спробував саме за кордоном в В'єтнамі? Дуже багато речей, які я спробував, дуже багато речей, які ще не доспробував. Я сподіваюся, що десь там при наступному візиті я надолужу це все. Але скажу тобі таке, що у в'єтнамців теж є кров'янка, тільки замість гречки вони туди всередину запхають рис. Рис, як не дивно. Я був дуже здивований, коли ми побачили це, і я такий, о, ну окей, типу всі ми люди, всі десь в нас живе маленький українець або маленький в'єтнамець, просто з якоїсь сторони глянути. Те, що їв дуже трешового, це одне з найдивніших речей і найсмачніших речей, напевно, теж це балу, це яйця з напівсформованими зародками курячі і перепелині яїв. Це делікатес, який в Азії дуже популярний у багатьох країнах.
і все це варене. Виглядає дуже стрьомно, навіть місцями огидно. Шокуюча Азія і відео мої теж мають бути частково шокуючі. Після лічинок шовкопряда це зовсім інший етап, зовсім новий етап. Смачного. А на смак дуже смачне, нічого не хрумтить. І як, як дуже тверде, але водночас ніжне жувальне м'ясо з жовтком. Це насправді дуже смачно. Їв змію, їв черепаховий суп, їв пробував черепаху, їв нащадка динозаврів і різних усіляких там прадавніх тварин, це називається мечехвіст. Їв скорпіона, їв сарану, їв водяних жуків. Це теж дуже незвична штука, тому що я їв його смаженого спочатку спробував, а потім в Таїланді спробували його смаженого, а потім попробували у В'єтнамі його свіжого. Uh-huh. І тебе виносить мозок те, що водяний жук здоровений, от така от фігня, схожа на таракана чимось. Але коли ти його розрізаєш, його ріжуть на маленькі шматочки, а він пахне яблучними цукерками і на смак як яблучні цукерки. І в тебе просто мозок вибухає від того, тому що це жук, який пахне яблучними цукерками і на смак як яблучні. Тобто це важко дуже вкласти в голову і спробувати теж важливо було. І ще є кілька таких дивних речей, які, на жаль, по телебаченню озвучувати не можна. Загалом відео, всі, більшість відео, і деякі я ще буду закидувати, можна побачити просто на моєму YouTube-каналі, де я всі свої гастрономічні, незвичні і такі екстраординарні спроби знімав, фільмував і викидував в мережу. Власне, круто. Сподіваюся, наші телеглядачі обов'язково переглянуть ці відео. Я бачила, це дійсно не тільки звучить дивовижно, а ще й виглядає дивовижно. Хочу тебе ще запитати про момент початку карантину саме в В'єтнамі. Чи застав ти, власне, його початок? І знаю, що така доволі не зовсім приємна історія стосовно евакуації відбулася, тому що багато ЗМІ, багато різноманітних пабліків трішечки перекручували інформацію стосовно евакуації. Але ти теж був одним із пасажирів цього рейсу і можеш трішечки детальніше розказати про це. Так, почнемо з карантину. Карантин почався у В'єтнамі ще 28 січня. В карантині ми прожили майже 3 місяці. Але водночас, такий от інсайдерська інформація з В'єтнаму, 11 травня у В'єтнамі починають працювати школи і садочки. Uh-huh. Тобто В'єтнам за 3 місяці, з 3,5 місяці, там 4,5 місяці, він вже вийшов повністю з карантину і абсолютно себе нормально почуває. Ми побули у В'єтнамі протягом цього карантину, ми спостерігали за тим, як держава все це робить. Спочатку вони ввели обмеження для супермаркетів, сказали, що обов'язково має бути в кожному супермаркеті при вході, обов'язково мають стояти санітайзери, тобто в масках обов'язково всі мали ходити. Спочатку це казали так, обов'язково, добровільно, примусово. Uh-huh. Потім вже через 1,5 місяці сказали, коли спалах у Китаї зменшився на коронавірус, перейшло все у Європу, безпосередньо в Італію, вийшов закон і наказ, що усім іноземцям, які прилітають, які перебувають у В'єтнамі, треба обов'язково ходити в масках. Тобто до в'єтнамців це стосувалося якби постільки, тому що в'єтнамці і азіати, як більшість азіатів, маски використовують в повсякденному житті майже зазвичай, дуже багато хто в них ходить. Стосувалося тільки іноземців, які могли просто ігнорувати, скажімо, ці умови. І вже перед тим, як ми вилітали, ввели вони трошки жорсткіший карантин, почали прикривати, казати, що всі вуличні кафешки, а це, напевно, 90% усього малого бізнесу у В'єтнамі, в Ханої, зокрема, де ми жили, це такі от вуличні кав'ярні, тому що вони дуже маленькі приміщення мають, і зазвичай столики стоять на вулиці. Треба позакривати, але водночас вони не забороняли їм продавати їжу на винос. Тобто, але просто не можна було сидіти біля кав'ярні. І народ собі точно так само купував їжу. Багато хто позакривався, хто не міг цього робити. Але, скажімо, бізнес продовжував працювати. І ось як результат,
11 травня вони починають помаленьку виходити, вже потенційно виходити з карантину. Про евакуаційний рейс, дійсно, це вже навіть ми зараз, я вже згадую це з усмішкою, тому що так як висвітлювали ЗМІ, причому найгірше, що не якісь там, знаєш, дрібні канали, які просто хочуть хайпанути, про телевізійні канали, а реально там все українські, там медіамагнати здоровенні, вони це все висвітлювали зовсім не так, як воно було. І ти розумієш, наскільки зараз у нас журналістика прогнила, і що в умовах карантину всі просто ганяються з рейтингами, незалежно від того, якого масштабу саме засобу масової інформації, чи маленькі, дрібненькі, чи просто мегамонстри. І дійсно викривлювали все, що ми там ломилися, що ми всі тікали з обсервації і так далі, і тому подібне. Це така все фігня. Ніяких, ну я вже про це дійсно показував 100-500 варіантів, вже навіть зняв своє відео, одразу змонтував його, викинув, тому що я просто фільмував це для себе, як для архіву. Це мало бути частиною про наше повернення, частиною відео про наше повернення в Україну, яке я планував закинути на свій канал в якось там в логічному порядку, але довелося закинути екстрено. Привіт, мене звати М'яч, і це екстрений випуск «М'яч звалив», який я назву «Евакуація». І ми ніяких документів на обсервацію не підписували, ми підписали тільки згоду на самоізоляцію, а тих там перших 10-15 людей, кому ніхто нічого не пояснював, тому що нас там дуже довго тримали в аеропорту, ми летіли 12 годин, ніхто нічого не міг сказати нас, чому нас закриті двері в аеропорт, ніхто нам не каже, чому нас не випускають. Одні кажуть одне, другі інше, ну і тих 10-15 людей психанули, просто силою випхали всіх, хто там були, і пішли собі. Далі, після них, весь борт літака, всіх інших, там 200 чоловік, спокійно собі вийшли, без жодних, скажімо, конфліктних ситуацій ні з правоохоронними органами, ні з охороною саме аеропорту Бориспіль, і пороз'їжджалися собі по своїх домашніх самоізоляціях. І тоді, коли деякі пани-чорти і всі інші керівники розривали на собі тільняшки і кричали, що ми всіх тепер будемо садити на примусову обсервацію, після нас прилітало купа літаків, поверталося купа людей з Америки, з Кіпру, з Ізраїля, і жодних з цих людей нікого не посадили на примусову обсервацію, а тільки всі підписували документи на самоізоляцію. У мене друг повертався з Америки через Білорусь, в'їжджав в Україну. Ніяких, це вже знають вже через там тиждень-півтора після нас, ніяких обсервацій, тільки самоізоляції. Ну тобто, відверто, як би це сумно не звучало, але влада в нас сміє просто пускати пил в обличчя і робити шоу, типу, що ніби ми вони такі відповідальні, а потім просто все це закінчується на словах і на одиночних. Не кажу, що не було людей, яких не садили на обсервацію, але відсоток цих людей, ну, просто дуже маленький в порівнянні з усіма тими, хто повертався. І це таке виглядає, як якийсь такий сюр-шоу, таке, ну, як ти просто дивишся ніби не реалії, а дивишся продовження якогось телевізійного вигаданого шоу. Мене ще цікавить, направду, такий момент. Ти людина відома в Україні. Власне, чи хоча б один телеканал, якась одна медійна платформа намагалася сконтактуватися з тобою для того, аби вияснити, так, правдивість чи неправдивість цієї інформації? Насправді багато адекватних і нормальних контор, скажімо так, медійних контор, зв'язувалися і незалежні, і залежні громадські теж зв'язалися. Ну, насправді, перший день, коли ми прилетіли в неділю 28-го, це було березня. 29 березня, понеділок, я провів повністю зранку до вечора, спілкуючись з різними медійниками, з каналами, радіостанціями, журналами, ну, тобто, інтернет-журналами маю на увазі. 24-й канал, який на сайті спочатку виклали, що ми от такі от дикуни, зв'язалися з службою новин 24-го каналу, сказали, зрозумійте, що служба новин і сайт 24-го каналу — це різні речі. Різні редакції, і вони, і саме новини 24-го каналу брали коментарі в мене, знімали, ми виходили з ними в ефір точно так само, все це роз'яснювали, пояснювали, тобто фактично багато хто зв'язався. Ну, але всякі там, знаєш, канали з плюсиками, всякі канали з абревіатур з чотирьох слів і з зірочкою в кінці,
Вони як вкинули гівна на вентилятор, так і лишили те гівно на вентиляторі. Насправді, таким своєрідним шоком для музичної спільноти, для поціновувачів творчості гурту «Тартак» була інформація про те, що Сашко Положинський йде в одну сторону, а гурт «Тартак» йде в іншу сторону. Так, що він покидає цей колектив, і це просто був такий бабум для усіх українців. І не тільки. Для мене було своєрідним здивуванням інформація про те, що ти потенційно міг стати новим вокалістом цього колективу. Розкажи детальніше про це і, власне, яке підґрунтя цієї інформації? Насправді це така інформація частково правдива, частково ні, тому що взагалі це вже я розповідав цю інформацію, коли вже офіційно Сашко пішов з «Тартака», коли «Тартак» офіційно оголосив, що в них буде новий вокаліст. І Положинський попросив мене записати якесь відеозвернення, сказати, скажи свою думку стосовно цього, і чи ти радий, що «Тартака» буде новий вокаліст, чи ні. А справді ми з Сашком, ми вже дуже довго один одного знаємо, ми товаришуємо, і там часто дуже пересікаємося на концертах. І було таке, що 2 роки тому, в 17-му, 18-му році, здається, чи 19-му, тобто 2 рази Положинський колись закидував мені таку інформацію, казав, він, знаєш так, якщо перший раз це звучало як жарт, він казав: «М'яч, слухай, давай ти будеш новим вокалістом «Тартака». Бо я вже так якось втомився, думаю, що може десь, якщо треба буде, то я піду, а ти ж нормально, шариш, знаєш, любиш цю групу. І якщо перший раз це звучало так дійсно смішненько, о, клас, Саня, класний жарт, добре-добре, то коли минулого року він сказав вже на фестивалі, після якогось одного з виступів, і він сказав: «М'яч, не хочеш бути вокалістом?» І коли я зрозумів, що це він вже говорить значно серйозніше, ніж коли це було перший раз, я відверто перелякався, і тому що це вже не було там з усмішкою, це було так на серйозній розмові. Я сказав: «Саня, та ні, та що ти? Ти ж розумієш, що в тебе це пройде, ця хвиля, я розумію, що десь там тебе зачіпає, через якісь там, можливо, космічні бурі так на тебе впливають, що ти ж, який «Тартак» і без тебе «Тартак» — це ж якби ти ж вклав туди і душу, і кров, і піт, і слину, і все підряд. Але така інформація прозвучала, і я просто відверто злякався, тому що я розумів, наскільки це, навіть якби це було вже потім, просувалася ця розмова і йшла б до якогось, скажімо, логічного завершення, я розумів, наскільки це велика відповідальність. І потім, коли ми вже поїхали у В'єтнам, тому що ми полетіли в жовтні, і вже у В'єтнамі я дізнаюся, що Положинський офіційно іде з гурту «Тартак», і я розумію, що він тоді вже 100% не жартував, що це був один з варіантів, які вони розглядали, які розглядала група, які розглядав Положинський. І потім ми вже з ним переписувалися про це, і він сказав, що так, я пропонував кілька різних варіантів, але вони вирішили, хлопці запропонували свій і вирішили, що треба взяти в результаті вокаліста групи «Чумацький шлях» Сергія Стройна. І скажу тобі чесно, я дуже і дуже радий, що це справді достойна заміна, тому що Сергій я теж дуже добре знаю, це теж мої добрі друзі, і ми з ними маємо навіть спільну пісню, і постійно десь разом на сцені стрибали, виступали, пересікалися купу разів. І от за кого точно не соромно, тому що я не вмію співати, не вмію грати на жодному музичному інструменті, а Сергій, він молодець, і він дуже харизматичний, в нього класний вокал, і я думаю, що його вміння грати на тому ж акордеоні додасть трішки нового звучання в дуже добре знайомий і крутий гурт «Тартак». Насправді, про твоє невміння співати я готова посперечатися, тому що ти не просто з колективом «Тартак» пересікався на сцені, стоючи десь поряд, так як ведучий. Ви ще й разом відбабахали крутий концерт, правда ж? Так, навіть було двічі таке, було, коли один повноцінний, один такий наполовину, коли вийшов, а потім вже лишаєшся на сцені майже до кінця. І дійсно це почалося ще, зараз я навіть згадаю, з якого року. З 2009 року ми з Положинським почали співати пісню «Це ваше свято». Завжди на всіх концертах, на які я потрапляв в «Тартака», ми там і Положинський завжди мене витягував на сцену, а потім колись він запропонував: «Слухай, а давай ми на Бандерштаті», здається, 2017 року було,
давай ми просто зробимо от повноцінний виступ. Просто от всі пісні, півтори години там концерту чи годину 40, і ти будеш з нами на сцені. От давай, тому що ти завжди виходиш на одну пісню, а тут просто на весь концерт. І це просто один з найвибуховіших досвідів для мене, тому що дійсно я Тартак слухаю з 2001 чи 2000 року. Після того, як я побачив кліп про кожне тіло, на пісню «Кожне тіло», з ще якоїсь там «Снікерс Урбані» якогось там 2008 року, чи 2007, я вже не буду казати конкретно по цих цифрах, тому що я не... Ой, 2007 кажу, 2000 року, то я просто закохався цей гурт, і ну, це справді один з моїх улюблених гуртів, на чиїх концертах я був ну просто дуже... Найбільше з усіх гуртів українських я був на концертах гурту «Тартак». І відвалити з ними повноцінний концерт, ми бачили на фестивалі «Бандерштат». Ну, це крутяк. Який, так, який дійсно завжди асоціювався з Положинським, з Був'є, з Тартаком, тому що сам же Сашко з Луцька. Тому це було дуже круто, і цей досвід, я думаю, я його не забуду до кінця життя. Слухай, я ще хочу зараз напроситися на компліменти, але не для себе, а для фестивалю «Файне місто». Мене насправді і наших телеглядачів цікавить момент, власне, як твоя думка, так, як за ці останні роки цей фестиваль, можливо, прогресує, можливо, не прогресує. От твоя особиста думка. Дивись, тобі не дадуть збрехати люди, з якими я вже спілкуюся протягом останніх 2-3 років, там фестивальники, мої друзі. Але зараз, коли з'являються в моєму колі нові люди, хто кажуть, о, м'яч, по який ти порадиш фестиваль поїхати за літо, ну, влітку. Я завжди кажу, що вам 100% треба відвідати фестиваль «Файне місто», тому що за останніх 3 роки, починаючи з 2016, ну, не рахуємо зараз 2020 рік, так. Починаючи з 2016 року, фестиваль «Файне місто» показав найкращий прогрес і просто семимильні стрибки, навіть не кроки, а семимильні стрибки в розвитку інфраструктури самого фестивалю всередині, серед усіх інших. Він, якщо врахувати, що проводиться він біля маленького містечка, 200 тисяч населення, а збирає по 17 тисяч людей з усієї України, з усього світу, це просто ідеальний, ну, це найтоповіший зараз фестиваль для мене особисто серед молодих, які почали поступово, але показувати дійсно величезну планку. І організатори це знають, я їм неодноразово за це дякував, казав, хлопці, ви просто молодці, як Ростік, як Вова, як всі інші, хто до цього причетний, до оргкомітету, вони просто роблять нереально титанічні просто роботу. І це дійсно на Західній Україні зараз топ-топ, один з найкрутіших фестивалів. Просто від цих слів зразу так тепліше стає на душі, і прям гордість розбирає. Тому, знаєш, коли ти мені написала і ти сказала, що ти з програми «Файний ранок», я такий, окей, я за. Слухай, сьогодні ми насправді пишемо інтерв'ю в 51-й день карантину. І я хочу від тебе почути такі своєрідні поради для телеглядачів, як провести карантин, ці, можливо, залишки, так, останні дні карантину, чи, можливо, ще його продовжать. Як провести його активно, можливо, з користю, можливо, цікаво. Особливо хочу запитати про топ-5 фільмів, які особисто ти рекомендував переглянути. Окей, я за. Давай тобі почну спочатку. Як з користю провести? Дуже важко привчити себе не підходити до холодильника кожного разу, коли ти біля нього проходиш або ти його бачиш. О, так. Треба обов'язково додати в своє життя буденне кардіовправи, які можна робити вдома без виходу на спортивні майданчики, присідання, преси різні, там ті ж самі бюрпіс. Це дуже і дуже допомагає, скажімо, слідкувати, по-перше, тому що ті люди, які дуже так чітко виконують умови карантину, не виходять на вулицю, але ти через малорухливий спосіб життя, навіть якщо ти працюєш з дому, як не крути, м'язи трошки атрофовуються, їм постійно треба їх стимулювати. І ми от з моєю дівчиною вже другий тиждень почали так активно цим займатися. Вона взагалі молодець і
просто я інколи дивуюся, наскільки, де в неї стільки сили береться, почали займатися. Слідкувати за тим, що їсиш, ну, звичайно. Я, наприклад, почав наводити порядки в шафах, в якихось кладовках, до яких я ніколи не добирався, до яких не було часу, тому що потім викидав купу зайвих речей. Тобто, банально, оцей час можна використати навіть для того, щоб викинути з свого життя якісь непотрібні речі, якими ви не користуєтесь вже дуже давно, які просто засмічують ваш простір, ну, і якісь там ваші емоції. Непотрібні речі можна замінити подальшому потім якимись яскравішими, теплішими і приємнішими елементами, які будуть і прикрашати домівку, і прикрашати ваші спогади. Так само на саморозвиток в плані читання книжок. Я за останні 2-3 роки дуже бідкався про те, що в мене не було часу читати книжки, і зараз в мене він нарешті є, і дуже багато хто це робить на благо. Перечитують свою бібліотеки, коли немає часу читати, тому що треба постійно щось робити, то слухаю. Я теж почав слухати аудіокнижки, це теж дуже допомагає, тому що десь в дорозі, можливо, якщо хтось пересувається автомобілями, і можна послухати, додати собі користь. Ну і, звичайно, фільми, розваги, музика, тому що багато музикантів роблять онлайн-концерти, і багато музикантів, не тільки українських, роблять різні прес-конференції, тобто зустрічі такі от виходять в онлайн, спілкуються зі своїми фанатами. Ну, а стосовно фільмів, дивись, я не скажу тобі конкретно, що цей топ підійде для всіх, але я порадив би. З них буде половина мої просто улюблені фільми, які можу дивитися по 12 разів і передивлятися ледь не кожного року. Це перше «Назад в майбутнє», трилогія «Назад в майбутнє», це фільм, на якому я ріс, це фільм, який мені, для мене особисто є дуже теплим. І після того, коли мені вдалося познайомитися і сфотографуватися один на один з Крістофером Ллойдом, з тим от скаженим професором доктором Брауном, це стало для мене взагалі якимось таким, знаєш, мрією. І цього року я ще й побачив автомобіль DMC DeLorean в Таїланді. Тобто, справжній, в мене взагалі рік 2020, кінець 19-го, початок 20-го року, це такий рік «Назад в майбутнє». У мене є комікс тепер «Назад в майбутнє» з підписом Крістофера Ллойда. Ну, тобто, я дуже фанат цього фільму. Потім раджу обов'язково. Я дуже люблю різні жахастики і фільми про всяких монстрів, але не такі, які ліпляться там просто так, а які дійсно якісні, які дуже круті. Один з моїх улюблених фільмів – це «Чужий», і взагалі якби цей монстр мене лякав там з дитинства. «Чужий» і «Хижак» можна передивитися. Всі частини, деякі відверто мені не подобаються, але класичних там 3-4 і кілька нових – це класні фільми. З нових фільмів, які я подивився, мені дуже сподобалися, обов'язково треба переглянути «Мої думки тихі», український фільм. Фільм, який перевернув моє бачення на український, скажімо, фільмопром 19-20 року, тому що це дійсно дуже крутий, іронічний, місцями дуже саркастичний, смішний, але водночас драматичний фільм. Обов'язково подивіться, з Ірмою Вітовською «Мої думки тихі» – топчик. От реально один з топчиків. Потім фільм, який дуже мене вразив, це те, що в нас в українському перекладі його назвали «Аутсайдери», але в оригіналі він називається «Форд проти Феррарі», про історію саме двох монстрів автомобілебудівництва, тому що це дуже крутий фільм в плані драми, і Крістіан Бейл там грає, це один з моїх улюблених акторів. І давай, напевно, п'ятий фільм, який ми нещодавно переглянули. Зараз я подумаю, які їх вразили і сподобалися. Ну, давай, нехай буде «Джентльмени» Гая Річі так. І «Ножі наголо». Якщо «Джентльмени» — це просто для тих людей, хто не знає, хто такий Гай Річі, це буде ідеальний фільм, який введе... Знайомство, так? Так, знайомство з Гаєм Річі, і потім одразу раджу передивлятися всі фільми, починаючи з «Lock, Stock and Two Smoking Barrels», типу з «Замок, відмичка і два задимлених стволи», і завершуються «Джентльменами», тому що оці от фільми Гая Річі, такі от британські, ідеальні просто бандитські ці
посміятися, подивитися. Ну і «Ножі на голову», тому що це один з таких детективів, який був класно закручений і з сюжетом, і навіть з усмішками я подивився. Навіть в мене мама зацінила «Ножі на голову» і захватом його подивилася. Слухай, насправді всі ці фільми з твого переліку я особисто дивилася, окрім на мій сором фільму «Мої думки тихі», але в мене ще буде така можливість, так? Дякую тобі за поради стосовно фільмів. І от ти сказав, що цього року в тебе збулися такі своєрідні мрії, ти познайомився зміг сфотографуватися так з актором, від якого ти фанатієш, там комікси у тебе з підписом з'явилися, побачив відповідну автівку. А сьогодні здійснилася така моя теж мрія, тому що я з тобою мріяла зробити інтерв'ю вже доволі давно і вперше тебе побачила на фестивалі, навіть сфотографувалася. Не пам'ятаю, який це був рік, але це був фестиваль «Руристько», перший фестиваль «Руристько» на Бережанщині. Так, це було перший дуже давно. 2009 або 2009 рік, напевно. Це просто капець. Так, це було я не пам'ятаю давненько. І так, насправді тому не те, що цікаво з тобою було спілкуватися, а ще дійсно здійснилася така невеличка моя мрія. Я тобі хочу щиро подякувати, що ти знайшов час для телеглядачів «Файного ранку», знайшов час на цю розмову. І ще давай наостанок таку своєрідну мотивашку для файноранківців від М'яча. Окей, мотивашка. Так. Файноранківці, так як ви, більшість, хто буде дивитися це відео і хто дивиться це відео, ви живете в справді прекрасному місті, тому хотілося б, щоб воно таким і лишалося, щоб завжди Тернопіль не тільки тих, хто там був хоча б раз, а й для усієї України залишалося тим файним містом, куди хочеться приїхати, куди хочеться потрапити, побачити його, відчути всю його атмосферу, прокайфувати від класних людей, від дійсно комфортного пересування вуличками, і щоб все залишалося у вас на найвищому рівні, і справді серед західноукраїнських міст і взагалі українських міст ви були одним із тих, кого хотілося би наслідувати і завжди ставити в приклад. Тому що я Тернопіль дуже люблю, і з Тернополем в мене пов'язані навіть і навіть родинні зв'язки, тому що в мене мама вчилася в Тернополі. Угу. Якщо це місто для мене якесь таке одне з міст сили і місць сили в Україні, де завжди приємно повертатися. Тому залишайтеся прикладом для багатьох, бережіть себе, мийте руки з милом, дотримуйтесь карантину і не кашляйте один на одного. Слухай, спасибі тобі. Я сподіваюся, що наступного разу ми матимемо можливість поспілкуватися з тобою вже у студії «Файного ранку». Наживо. Я всіма руками і ногами за. Все, тоді до нових зустрічей. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що ми мали можливість поспілкуватися з найфестивальнішим ведучим України. З нами на зв'язку був М'яч Дредбол, який зараз знаходиться в Рівному. Друзі, а «Файний ранок» продовжується. Ні в якому разі не перемикайтеся, тому що попереду ще багато цікавинок, які підготували ми саме для вас.